Вітаю на каналі. Нарешті доїхав до мене інвертор. На AliExpress зараз якісь проблеми з доставкою великогабаритних товарів. Їхав 94 дні. Бренд EA Sun, модель iSolar SMG2. 24 вольти, номінальна потужність 4 кВт. Розміри упаковочної коробки 465 на 375 на 175 мм. Вага самого інвертора 5,9 кг, вага всієї упаковки 6,85 кг. Відкриваємо коробку, дивимося, що всередині. Інструкція, мануал разом з проводом. Зверху у нас модуль Wi-Fi. І сам інвертор. До речі, китайці не пожлобились, поклали кутки посилені. Це добре. За це лайк. Розміри. Висота 340, разом зі спинкою для кріплення на стіну 360. Ширина 295 і товщина 100 мм. Вага. п'ять кілограм 940 грам. По бокам у нас отвори для забору повітря разом з фільтрами. На правій стороні бачимо наклейку з датою виробництва вересень 2024 року, і трошки нижче технічні характеристики. Номінальна потужність 4000 Вт, робоча температура від мінус 10 градусів до 55, максимальна сила зарядки від мережі 80 ампер, максимальна сила зарядки мережа плюс сонячне поле 100 ампер. По дефолту стоїть значення 30 ампер. По MPPT сонячне поле до 4,5 кВт, мінімальна сила напруги 60 Вольт, максимальна 500 Вольт. Також захист по стандарту IP21 тільки для використання всередині дому. На нижній частині корпуса традиційно розміщені термінали підключення, кнопка ввімкнення-вимкнення, термінали підключення акумуляторної батареї, сонячне поле, мережа на вихід, мережа на вхід. А також вихід на порти RS-485/RS-232. Ну і заземлення. На нижній кришці відкручуємо справа зліва по одному гвинту і маємо доступ до терміналів підключення. Під кришкою бачимо, що термінали підключення затягуються викруткою, що поступається болтовим з'єднанням. Тим не менш, маємо те, що маємо. По бокам, по всьому корпусу і зверху викручуємо всі винти і знімаємо верхню кришку. Почнемо з вентиляторів охолодження, розміри 80 на 80 на 25 мм. Живлення 12 вольт 0,43 ампери, тобто кожен споживає трошки більше, ніж 5 Вт. Роз'єми підключення кулерів 4-пінові. Як бачимо, по класиці гарно залиті клеєм. Маркування основної плати. Маркування плати, яка біля портів RS. 232, RS-485, якщо ж вам показати. Сподіваюсь, видно. І маркування плати дисплея. По основним конденсаторам всі вони або Samsung, або Capscon. Ось ці 4, 35 вольт, 4700 мікрофарад. Два великих на 500 вольт, 330 мікрофарад. Samsung. У верхній частині плати посередині два конденсатори Samsung 16 вольт 1000 мікрофарад. Верхня частина, права сторона, 4 конденсатори Capscon 35 вольт 330 мікрофарад. Переходимо до транзисторів. На основному радіаторі транзистори марки CR Micro. Сподіваюсь, видно маркування.
на верхньому маленькому радіаторі. N це є, але зафіксувати маркування, на жаль, неможливо. З іншої сторони все-таки дібрався. У верхній частині корпусу ще бачимо ось такий транзистор. Зверху справа. Переходимо до маркування реле. Це у нас ліва сторона. Два таких однакових. І, я так розумію, це теж реле. Посередині центральний радіатор розміри 200 на 22 мм. І праворуч ще три додаткових. Ось ці нижніх два однакових 33 на 42 мм. Верхній 54 на 22. Після перегляду деталей і комплектуючись, хотілося б зазначити, що даний інвертор повністю ідентичний інвертору від Anengy на 24 вольти, 4 кВт. Розміри корпуса, конденсатори, транзистори, кулери охолодження – все таке саме. Навіть відсутня додаткова плата у верхній частині корпуса, ось тут вона повинна була бути, яка ще була в перших ревізіях і яка відповідала за роботу інвертора без акумулятора від мережі. Під'єднав лабораторний блок живлення, перше включення. На холостих працює обидва вентилятори. І знову ж таки, повертаючись до порівняння із Anengy, так само тихенький інвертор. Однієї з самих тихих в своїй категорії. Переходимо до власного споживання. І так, 23 вольти, споживання в нас 29 Вт. 24 вольти, 30 Вт. 25 вольт, 31 і 3 Вт. 26 вольт, 32,7. 27. 34,2, 28, 35,6, 29 вольт, 37 ватт. Ну і давайте ще 29,5, 38 ватт. Як бачимо, споживання плюс-мінус таке саме, як і в Anengy. Діліться інформацією, якими інвертерами користуєтесь саме ви. Діліться досвідом. Якщо було корисно, буду вдячний за лайк. Всім дякую за перегляд.